На лінію 102 сьогодні близько 9 години 50 хвилин надійшло повідомлення про стрілянину у місті Мукачеві. Заявник повідомив, що чути постріли, які були здійснені між двома автомобілями. Наразі встановлено, що внаслідок цієї перестрілки постраждало двоє осіб. Це 24-річний та 40-річний місцеві мешканці. Вони наразі перебувають у медустанові для надання медичної допомоги. На місці працює слідчо-оперативна група Мукачівського відділу поліції, керівництво Мукачівського відділу, головного управління Нацполіції, експерти-криміналісти. Зараз ці обставини встановлюються.